Сучасний майданчик для занять спортом нещодавно урочисто відкрили у селищі Ясіня. Реалізація проєкту тривала близько 4 років, та через брак фінансування завершити облаштування поля вдалося лише зараз. Вартість будівництва склала 1,5 мільйона гривень. Пару років буквально тут стояв один фундамент, і нарешті нам вдалося реалізувати цей спортивний майданчик за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації та співфінансування Ясінянської селищної ради. Спорт взагалі і фізичне виховання набрало великої популярності. І це в першу чергу це все здоров'я. Тому цей спортивний майданчик сучасний, з сучасним покриттям, дасть дітям можливість розкрити свій новий потенціал, свої можливості, таланти. І, можливо, від це вийдуть нові спортсмени нашого покоління, які будуть захищати честь нашої громади. І я думаю, що це дуже добре, що у нас в селищі реалізуються такі проекти, і будемо намагатися і далі продовжувати по інших закладах, дати дітям всім можливість займатися спортом. У закладі освіти планують впровадити профільне навчання, одним із напрямків якого буде фізичне виховання та спорт. В Ясінянській школі номер 2 є 3 спортивні зали, зокрема і тренажерний. Тому майданчик став ще однією платформою для реалізації задуманого. Малеча, звичайно, дуже зраділа, батьки дуже вдячні. І так як ми плануємо у закладі профільне навчання і один із напрямків буде – це фізична культура, тобто спортивний напрямок, поруч із іншими додатковими напрямками, якщо говорити про стандарт освіти профільний. І це у нас є заплановано. Це нам цей майданчик, саме цей майданчик, дає змогу розвивати профільне навчання в галузі фізкультури. Футбол – вид спорту, що активно розвивається в громаді. Сучасне спортивне поле дозволить залучати все більше юних хлопців та дівчат до гри та популяризувати серед молоді здоровий спосіб життя. Для діточок є окраса, футбол у нас популяризований по цілому, як то кажуть, світу. І він є найголовнішою рисою для маленького підростаючого покоління. У нас заклад Ясінянський ЗСО номер 2, він є най-най-най заклад крутіший, бо у нас у закладі є 3 спортзали. Це спортивний ігровий зал, є тренажерний зал, є спортивна кімната для підростаючого маленького, це для початкової ланки, воно більш предназначене для нуж. А ось ця площадка – це дійсно для нас великий плюс, дає нам можливості більше займатися після урочний час, це є факультатив футбольний, у мене, наприклад, є також дівчатка факультативу. Заклад освіти виховав чимало спортсменів, які представляють громаду як на районному, обласному, так і на всеукраїнському рівні. Безпосередньо граємо в футбол, чекали трошки, і це для всіх радість, що можна вже займатися на дворі в футбол. Так, всіх підтягаємо, щоб грали гарно в футбол. Я займаюся спортом з маличку, і саме ця площадка відкриває нам великі перспективи у футболі займатися. У нас тут саме селище має великий акцент на футбол, саме є великий успіх, є що команди, що майбутнє покоління наше цим так. На полі вже активно тренуються юні футболісти та готуються досягати нових висот у спорті.